Обговорити останній розвиток подій у російсько-українських відносинах ми запросили до студії політолога Центру досліджень посткомуністичних суспільств при Мирилинському університеті Петра Войцеховського. Дякую, Петре, що знайшли для нас сьогодні час. Перше, відштовхуючись від останніх заяв, чи можна зробити висновок, що заява Медведєва розрахована на реакцію майбутніх кандидатів? Я думаю, до речі, сказав вже сьогодні якийсь представник у Кремлі, що, власне, це було звернення не до українців, а до президента Ющенка. Так от, на мою думку, абсолютно очевидно, що це звернення саме до українських виборців, навіть не кандидатів, а виборців. Тому що за формою, якщо це лист, не було б того вебсайту, не було б того ролику, який всі обговорюють. Так от, звернення до виборців, і для мене очевидно, що йдеться про вибори. Це фактично знову повторюється стратегія, російська стратегія 2004 року. Намагання мобілізувати російськомовних виборців і інших виборців, які співчувають Януковичу, для його підтримки. Це... Наскільки ви вважаєте адекватною відповідь українського керівництва на цю, ну, відверто агресивну заяву з боку російського керівництва? Як ви щойно самі сказали, ще відповіді як такої немає. Є лише окремі коментарі. Тобто, чи не відповідь адекватна? Чи це є адекватним? Хтось може вважати, що це ознака розгубленості. На мою думку, так воно не виглядає. Може, скоріше, занадто сильне почуття гідності імпліцитне. Але чи це на користь Україні? В минулому, коли Україна брала такі дипломатичні паузи, як було це під час останніх січневих подій, воно шкодило українським інтересам. Зараз, на мій погляд, з точки зору міжнародної сприйняття, воно так не є. Бо фактично тут образа і агресія в російській заяві. І я думаю, що сама по собі пауза не завадить дати належну відповідь і словами, і діями. А як можна взагалі розцінити це звернення Медведєва з точки зору його форми? Тобто запис, читання з промтера на фоні Чорного моря, розміщене на веб-сайті. Тобто, як можна це розцінити? Ви знаєте, я згадую прочитаний недавно такий жарт, коли кажуть, що за попереднього президента Росії не пам'ятали, яке прізвище прем'єр-міністра. А за теперішнього прем'єр-міністра не завжди пам'ятають прізвище теперішнього президента. Я уважно і з цікавістю подивився цей виступ на інтернеті і звернув увагу, як і деякі інші коментатори, що він читав старанно, але неякісно. Знаєте, навіть якщо ось порівнювати, в нас є Віктор Янукович, має в історії своїй політичній деякі проблеми з промптерами. Так от, мені здається, що навіть Янукович читає з промптера більш старанно. Тут повністю не збігалися його настрій, інтонації зі змістом самого тексту, там, де він проговорює, згадує таке інше. Так от, видно було, що це зроблено на замовлення, що він просто виконує те, що йому дали доручення написане, він не навіть в зміст якось не входив глибоко, не від душі читав. От. І то певно, що це якась колективна розробка і недолуга і незграбна. Так само, як багато дій, що були російські у 2004 році. То, можливо, вона не варта відповіді Ющенка? Знаєте, якщо, і чемність, і протокол вимагають, щоб на листа письмова відповідь була дана. Я не знаю, чи усна вже як. От. Але те, що вона на інтернеті, це, звичайно, звернення до людей, до українців. У нас залишилося 30 секунд. Чи можуть такі заяви піти на користь України, враховуючи попередній досвід, коли українці об'єднались, коли був конфлікт? Я думаю, що якраз в цьому є прорахунок російський. Тому що, якщо згадати Тузлу, то пряма політична дія такого типу, вона викликає навпаки проти бажання відповісти, згуртуватися. Я думаю, що може такий позитивний результат теж буде в настроях українського суспільства. Дякую, Петре, що були в нас в студії. І нагадаю глядачам, що гостем нашої студії був політолог Центру досліджень посткомуністичних суспільств при Мирилинському університеті Петро Войцеховський.